Позашляховик Leopard 5 є первістком марки Fangcheng-Bao. Це молодий суббренд компанії BYD, під яким вона має намір випускати кросовери та позашляховики середнього цінового сегменту, але в перспективі обіцяні також пікапи та спортивні моделі. Природньо, що, як і всі актуальні моделі материнського бренду, такі машини пересуватимуться виключно на альтернативних джерелах енергії. Fangcheng-Bao у перекладі з латинізованої китайської на українську означає «формула леопарда» або «рівняння леопарда». Тому в ієрархії BYD нова марка позиціонується між лакшері-брендом Yangwang та преміум-брендом Denza. В основі гібридного автомобіля Leopard 5, що підзаряджається, лежить рамна платформа Dual Mode Off-Road з повністю незалежною пружинною підвіскою. Передня на подвійних поперечних важелях, задня багатоважільна. Кути в'їзду та з'їзду у стандартному виконанні становлять 32 та 35 градусів. Кліренс дорівнює 220 мм. Глибина долаємого броду 700 мм. Топ-версія має підвіску DSUS P, яка регулюється по висоті, що дозволяє змінювати дорожній просвіт. На неровній дорозі підвіска автоматично регулює налаштування амортизаторів кожного колеса, щоб мінімізувати прослизання. Дорожній просвіт може збільшитися з 220 до 310 мм, а глибина долаємого броду зросте з 700 до 790 мм. Електроніка враховує розподіл мас з урахуванням завантаження автомобіля та компенсує розгойдування кузова на нерівностях. Вручну змінювати кліренс також можливо. Само собою, амортизатори адаптивні, тобто жорсткість варіативна. Кути в'їзду та з'їзду при цьому становлять 39 і 35 градусів відповідно. Споряджена маса позашляховика – 2850 кг, повна маса – 3265 кг. Також для позашляховика передбачили можливість буксирування причепа з допустимою масою 2,5 тонни. Залежно від комплектації на нього встановлюються 18-дюймові колісні диски з шинами BF Goodrich AT або 20-дюймові диски з дорожніми Michelin Pilot Sport. За замовчуванням машина оснащена системою повного приводу, наявність знижуючої передачі і відразу 3 блокувань, а також можливість танкового розвороту. Силова установка Leopard 5 складається з 1,5-літрового двигуна, потужністю 194 кінські сили та 2 електромоторів. Передній на 272 кінські сили, задній – 388 кінських сил. А в якості КПП для гібридної зв'язки передбачений так званий електронний безступеневий автомат. Сукупна потужність усієї установки досягає 687 кінських сил. Це дозволяє розігнати великий позашляховик до першої сотні лише за 4,8 секунди. Щоправда, його максимальна швидкість буде обмежена на позначці 180 км на годину. Ємність вмонтованої в раму літій-залізофосфатної батареї незалежно від комплектації – 31,8 кВт-годин, запас ходу на електротязі – 125 км за циклом CLTC. У гібридному режимі з повним баком на 83 літри Leopard 5 може проїхати 1200 км. Заявлена витрата палива трохи менше 8 літрів. Максимальна потужність заряджання батареї – 100 кВт. Поповнити на ній заряд із 30 до 80% можна за 16 хвилин. Також виробник допускає використання бензину із октановим числом 92. Оскільки це модель з 2 двигунами, Leopard 5 не може виконувати розворот на місці, як U8, у якого на кожне колесо передбачений електродвигун. Відбувається це так. Передні колеса обертаються вперед, одне із задніх – назад, а інше заднє колесо взагалі стоїть на місці. Радіус розвороту складає всього 3,4 метра, що зовсім небагато для моделі завдовжки майже 5 метрів.
Салон Leopard 5 відрізняється вишуканим оздобленням та стильними деталями, такими як кришталеві тумблери на центральному тунелі. На передній панелі встановлена вражаюча система із 3 великих екранів. Для водія та пасажира спереду передбачені 2 дисплеї на 12,3 дюйми, а в центрі знаходиться один великий екран на 15,6 дюймів з високою роздільною здатністю для керування всіма функціями автомобіля. Додатково водієві надається величезний 50-дюймовий проекційний дисплей, що створює віртуальну панель приладів на лобовому склі. Вже в початковій комплектації для Leopard 5 заявлено дуже багате наповнення. Так, у списку базових опцій значаться 18-дюймові колісні диски, зовнішні пороги, світлодіодна оптика з адаптивним перемиканням ближнє-дальнє світло і панорамний дах з люком. Є повний комплекс систем активної безпеки та допомоги водієві, адаптивний круїз-контроль, автономне водіння другого рівня, система панорамного огляду на 540 градусів, 8 подушок безпеки та 16 динаміків акустичної системи від Devialet з атмосферним підсвічуванням. Оббивка сидінь з екошкіри, є бездротова зарядка для телефону, електропривід передніх крісел з підігрівом та вентиляцією, а також клімат-контроль з іонізатором та фільтром. На перший погляд може здатися, що складно розширити таке серйозне оснащення у дорожчих версіях автомобіля. І все ж таки відмінності є. Середня комплектація позашляховика на додаток до базового оснащення зможе запропонувати електропривід двері багажника, персональний екран на 12,3 дюйми для переднього пасажира, проекційний дисплей на лобове скло, шкіряне оздоблення салону, функцію масажу для передніх крісел, збільшена до 18 динаміків аудіосистема від Devialet та вбудований холодильник. У топовому оснащенні Leopard 5 відрізнятиметься від такої конфігурації наявністю інтелектуальної гідравлічної системи підвіски DSUS-P, що дозволяє регулювати дорожній просвіт. А ще незначними фішками типу більш преміального комбінованого оздоблення салону або додаткового екрана, вбудованого в дзеркало заднього виду. Великий 5-місний Leopard має солідні габарити кузова. Довжина – 4890 мм, ширина – 1970, висота – 1920, колісна база – 2800 мм. Позашляховик у Китаї продається у 60 містах. Компанія збирається експортувати автомобіль і на інші ринки. Новий BYD Leopard 5 доступний у 3 комплектаціях. Discovery за $40,5 тисяч, Pilot за $43,5 тисячі та топова за $49 300. Екстер'єр BYD Leopard 5 є гармонійним поєднанням елегантності і потужності, що виділяє його серед інших автомобілів. Оптичні форми кузова та витончені лінії надають йому динаміки. Світлодіодні фари мають прямокутну форму та доповнені 2 денними ходовими вогнями. Масивні передній та задній бампери надають автомобілю ще більше стилю. На задніх дверях розташувався бокс для запасного колеса, який ідеально вписується в загальний дизайн. Leopard 5 стане чудовим вибором для тих, хто цінує не лише комфорт та функціональність, але й стильний зовнішній вигляд. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!